Хмельницький дуже чудове місто, дуже його поважаю, люблю і ціною. Був у відпустці, тільки приїхав з відпустки, виходжу на роботу. Що можу сказати? Відпустка вдала і подорожував Блаблакар. Цікава штучка. Захотів просто попробувати, як воно і до чого. Досить вигідно, швидко. Якщо, наприклад, я і по грошах я зекономив, і по часу. Я зекономив години три, в принципі, свого часу. Досить цікаво. Відпочивав, дуже є чудове краєзнавче таке містечко Млинів в Рівненській області. Обмивається рікою річка Яква. І досить класно половити рибу, відпочити з друзями. Я родом звідти, працюю в філармонії. І рекомендував би кожному там відпочити. Зараз якраз там сезон відпочинку. Чудово. Дуже гарний пляж. Зробили хлопці зато, завезли піску, зробили багато майданчиків, гірок. Класно. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.